У торгових залах перевіряють, як виконують постанову головного санітарного лікаря. На вході до магазину має бути розміщена інформація – профілактика коронавірусних захворювань. А ще має стояти контейнер для використаних масок та антисептик. Дезінфікуючий засіб. Ну, в вимогах державного санітарного лікаря написано, що повинен бути дезінфекційний засіб, який містить не менше 70% спирту. У самому магазині обов'язково має бути маркування щодо дистанції – 1,5 метри, аби вірус не передавався у черзі перед касою. Ми перевіряємо в магазинах, щоб була розмітка, безпечна дистанція. Ну, в цьому магазині все гаразд, маркування нанесено, тому запитань немає. Усім працівникам перед початком робочого дня потрібно перевірити температуру. Результати заносять до спеціального журналу. Він теж є об'єктом перевірки. Температуру ви заміряєте перед початком? Відмічаєте в журналах? Відмічаємо, звичайно. Так. Можете показати? Так. Тонкощів карантинних вимог немало, однак працівники не скаржаться. Мовляв, до всього можна звикнути. Дотримуватись обмежень неважко. Завжди дотримуємось, нічого складного в цьому немає. Завжди реагуємо швидко на зміни, які відбуваються у нас, тому з цим ніяких проблем немає для нас. Перевіряльники розповідають, здебільшого продавці закону не порушують, цьому посприяли й такі рейди. Люди вже звикли, що в будь-який момент до них можуть навідатися, аби проконтролювати, як у них йдуть справи з карантином. Але під час кожної перевірки все одно трапляються порушники. У більшості непродовольчих магазинів на вході мають запитувати у покупців сертифікат вакцинації. Тут не запитали. Ви повинні працювати при наявності зелених сертифікатів, так? Так. Ну от відвідувачі заходять, ви не спрашуєте. Так я ж тільки зайшла ще. Сертифікати, ви зайшли, я просто не можу зрозуміти, кому вам не звертатися. До порушників поки що відносяться лояльно, якщо недотримання вимог карантину легко виправити. Тож більшість порушників відбуваються усним попередженням. Хорошо, как ви справляєтесь з цією ситуацією, перевіряйте. В следующий раз просто вынуждены составить в отношении вас административный протокол. В інших магазинах цього торговельного центру сертифікати вакцинації запитували, там, де цього вимагає закон, у тому числі й у самих перевіряльників. Сразу вам зустрічний вопрос, а ваш можна такого, так? Кожен працівник непродовольчого магазину має завжди носити із собою сертифікат. Переважна більшість використовує застосунок «Дія». У такому випадку при собі потрібно мати лише телефон і слідкувати, аби він не розрядився. Або ж у нагоді стає старий добрий папірець. Да, сертифікат у мене завжди з собою, тому що встановлена «Дія». У мене дуже зручно. Є з папірцями, в основному це пенсіонери ходять з папірцями, тому що не у кожного є мобільне устройство. Загалом під час рейду перевіряльники не склали жодного протоколу про адміністративне порушення. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.